Ми в день в'яжемо саме менше 6 сіток. Це 1,70 на 6. А так 8. Був такий період, що ми навіть по 10 в'язали. Зараз ми закупляємо спанбон. Воно трошки плотніше за агроволокно. На даний момент ми плітаємо олівку, темно-зелене і піксель, такий яркий, ну як листочки цей. А потім, уже як сітку зв'язали, то ми просто там зігзагами трохи нав'язуємо коричневих ленточок. Ну, типа робимо як вроді гілочки. Наші сітки ми не плели тако самі від себе. В нас є людина, яка виходила на зв'язок із хлопцями і уточняли кольори. Ми в'язали і фотографували, висилали на позицію і нам уточняли цей. Все було согласовано, все обговорювалося. Ні одна сітка не зв'язалася так, самим тако, насліпу. Із церковної школи, школа номер 2 нам допомагає, дітки в'яжуть кавери. І вони ще малюнки малюють, роблять ангелочків, браслети, оберіги. І це все передається. Підсилює нам ще силу, як оце хлопці отримують, стоять з нашими сітками, дякують. І навіть були в нас звернення голосові, то взагалі ми прямо в захваті от цього, що ми допомагаємо нашим хлопцям. Оце, що у нас загвоздка, оце в фінансовій допомозі. У нас для того, щоб поповнити наш рахунок, у нас в Фейсбуці є координати, куди можна скинути кошти. І хто скільки може, щоб ми не зупинялися, бо заявок є.